nationalism. Nice to meet you. Remember when you got me picture? Yes. Yes. You're welcome. Thank you so much. It's a great honor for us to be here. Yeah, right. For me, it's a great honor. Thank you so much. This way. This one. Nice to meet you. Nice to meet you. Thank you for coming. Nice to meet you. Пане голово Сенату, дуже радий вас вітати в Україні, ваших колег. Для нас велика честь. Я знаю, що у вас такий об'ємний візит, зустріч з прем'єр-міністром України, зустріч зі спікером і з нашими парламентарями, виступ Верховній Раді України. Ми цінуємо вашу увагу до України і вдячні за цей візит. Для мене була честь виступати в парламенті Франції. Ми вдячні за підтримку Франції українського суверенітету, нашої територіальної цілісності і за допомогу нашій армії, гуманітарну допомогу для народу України. Також вдячні за фінансову допомогу, дефіциту українського бюджету в цей складний військовий час. Дякую вам, парламентарям Франції, за те, що засуджуєте російську агресію проти України. І також я хотів би подякувати за те, що Франція підтримала статус кандидата в члени Європейського Союзу України. І на це також вплинув останній візит шановних лідерів держав, серед яких був президент Еммануель Макрон. Його хотів би йому також подякувати особисто за підтримку на високому рівні щодо кандидатства України. Merci de nous recevoir et de recevoir cette délégation dans sa diversité. З прем'єр-міністром України, зустріч зі спікером, з нашим парламентом. J'ai eu moi-même l'honneur de m'adresser à l'Assemblée, au Parlement français. Для мене була честь виступати в парламенті Франції. Вдячний за підтримку. Позитива en faveur de cette décision. Merci pour l'implication. За фінансову допомогу, дефіцит українського бюджету, це і складний. Русь contre l'Ukraine, que vous exprimez de manière continue. В Сенаті Франції тому ми раді цей народі всі разом представляти. Pour votre force d'âme et pour votre sang-froid dans l'adversité. Et pour votre sang-froid dans l'adversité.